Навколо бите скло та шматки металу. На Запоріжжі росіяни вчергово намагалися демілітаризувати склади із пшеницею та насінням соняшника. Вдарили ракетами С-300. Зруйновані два сільгоспідприємства в одному із сіл Запорізького району. Тепер працівники обох господарств наводять лад на території. Ну, криші не було. Це вже прикрутили. На цьому підприємстві внаслідок обстрілу пошкоджено ангари зі збіжжям. Один із них звели лише місяць тому. На складах зірвало покриття та посікло стіни. Також розбито з десяток одиниць різної сільгосптехніки. Аби її відновити, потрібні чималі кошти, розповідає директор підприємства Сергій. За що нам таке? Що вони тут, ці росіяни, знайшли? Не знаю. Що вони хотіли цим доказати? Мені непонятно. Зараз будемо потихоньку восстанавливать все, налаживать опять процесс, потому что все остановилось. На данный момент все просто остановилось. Аналогічна ситуація є на іншій агрофермі. Тут також пошкоджені склади та машини. Місцеві жителі кажуть, просто диво, що під час обстрілу ніхто не постраждав, оскільки люди якраз збиралися на роботу. Громада вже не вперше таки отримує нас іспит. Але ну, на сьогоднішній день люди готові приймати такі виклики. Також і фермери, і бізнес намагаємося працювати для того, щоб тил був, як кажуть, кріпкий. Працівники сільгоспідприємства запевняють, пошкоджене майно обов'язково відновлять. І попри завдані збитки, люди намагаються не опускати рук. Кажуть, як би не було важко, матеріальні втрати все ж таки не найголовніше. Головне, що люди живі, а техніка, здання, то все встановиться. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».